Один із двох діючих пунктів обігріву в Хмельницькому центрі соціальної підтримки та адаптації. Це кімната на 6 ліжок. Ця кімната кризова тільки для того, якщо людина десь вночі прийшла, замерзла, чергові її вночі поселяє. У цей пункт обігріву вчора з залізничного вокзалу священик привіз 20-річного Євгена. Хлопець розповів, тиждень тому пішов з дому і опинився на вулиці. Сімейні якісь негаразди такі, але 3 дні ночував на вокзалі, ні грошей немає. Як прожив 3 дні без грошей на вокзалі, відповідає. Життя не без добрих людей. Відвідувач каже, у кризовій кімнаті отримав все, що було необхідно. Найголовніше, чим мене забезпечили, це турботою. Євген говорить, повертатися додому не хоче, тому залишається в центрі соціальної підтримки, де може мешкати протягом півроку, і де зараз перебувають 30 відвідувачів, чоловіків та жінок. Самі приходять, привозить поліція, привозить швидка і небайдужі громадяни. У під'їзді жила жіночка, от привіз дядько якийсь добрий, душа, привіз свою машину. Найперше в пункті обігріву відвідувачі дають гарячого чаю та міряють температуру, говорить фельдшерка Валентина Ягодзінська. За її словами, від листопада й дотепер до них потрапляв один чоловік із лихоманкою. Ми його відправили в інфекційну лікарню, там зробили обстеження, ПЛР-тести не виявилося. А ще, каже, обстежують на туберкульоз та інші хвороби. З обмороженнями, додає фельдшерка, за час дії пункту обігріву доправили одного чоловіка. Тільки одна людина була з обмороженням першої ступені, але ми його відігріли і самі справилися тут, нікуди не відправляли. Більшість відвідувачів, каже Валентина Ягодзінська, без хатьки, яким нікуди йти. І майже всі, говорить вона, хочуть залишитися в центрі. Тоді включаємо воду, даємо одежу. Даємо білизну, даємо постільну білизну, все абсолютно даємо, мило даємо. Мешканці центру один раз на день у будні отримують гарячі харчі. На це в рік з міського бюджету беруть 143 тисячі гривень, каже Василь Заболотний. У вихідні їжу привозять волонтери. Одяг відвідувачів перуть, натомість видають інший, не новий, але чистий. Завгост центру Станіслав Стриковський показує склад, куди волонтери приносять вживані речі. Та розповідає, чого наразі найбільше бракує. Взуття. Чоловіче вжиття зимове великих розмірів, від 41 до 45 розміру – це у нас проблема. Наразі пункт обігріву порожній. Пресофіцер головного управління ДСНС області Віталій Гречанюк каже. Наші пункти обігріву розгортаються лише в тому випадку, якщо переповнені стаціонарні. Їх є в нас зараз, за інформацією обласної державної адміністрації, 155. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.